Що ж, ЗГ в нас стартує на верхній частині карти під зеленим кольором. Asus знизу, обидва за стелсів, карта Dralim Desert. Нас, можливо, очікує затяжна гра. Хоча, хто його знає, можливо, і швидко. З Маджестою теж могло бути дуже довго, але ні, не затягнулося. Так, що в нас тут по базам? Два ресурсних, ну, тобто зараз стандартно вони розпочинають. Два ресурсних. Казарма, в принципі, розбіг рабами, ні, не імені. Dralim Desert захотіли гравці. Так. Тонелі тут в центрі вже є. Ну, дуже зараз схожа гра у нас від обох гравців. Але як вона піде далі? Тут, напевно, найважливіше запитання. Є військовий завод. У казарми тут одна з них фейкова. 100%. У Asus'ів немає фейкових казарм. Тонелі вже є. Ну, до речі, плюс-мінус тонелі однакові. Ну, якщо б цей був тут, просто один в один було б зіграно. Але ні. Поїхала перша технічка зараз від The Game. До речі, правильно, якщо б тут зараз зробив цей тонель Asus, він побачив її. Скоріше за всього, він її побачив. Але поки що немає чим відповісти. Так, музика закінчилась. Тут вже повністю дуель на технічках. Поки що Asus від'їжджає, побоюється. Свою вежу він захоплює. В куточку справа він теж захоплює. Так, а тут, до речі, можна навіть і поборотись за цю вежу і її теж захопити. Технічка поїхала від Asus, за нею погоня йде. Зараз її знаходять, тут ще друзі під'їжджають від The Game. І зараз будуть з нею розбиратися. Працівничок тільки після того, як її знищили, починає будувати свій тонель. Ну що ж, Asus вже з двома нафтовими вежами вже будує палац. Ну так, дві нафтові вежі, 2000, ну думаю, $500 він десь там знайшов. І, в принципі, можна вже будувати. Він же трішки йде вперед. Зараз The Game змушений його буде наздоганяти економічно. І відразу ж... Важливо. Так, ну що ж, третій ресурсний центр зараз від The Game. Він собі нафту теж захопив, а другу нафтову вежу теж захопив. Так, цікавий від Asus зараз ресурсний. Навіть два. Ну, можна навіть ще й п'ятий бахнути. Він взагалі піде вперед. Ну, поки що з технікою не особливо там багато. Від The Game дуже багато технічок їздить, але щось вони просто даремно катаються. Asus тим часом просто забирає собі ресурси. Так. Виїжджають відразу ж квади, відразу ж виїжджає токсиновий трактор. Asus не дає просто так себе затиснути. В нього зліва теж ресурсний центр є. І закриває там все відразу ж тонелями. Але тут трішки не вистачає зараз швидкості. Василь тут швидше буде. Але не набагато. Включає Степана Гігу. Хто такий Степан Гіга? Я ж не знаю.
Там, до речі, якщо я не помиляюсь, можна музику замовляти в донатній системі. Хто такий Степан Гіга, я не знаю, але музику можна замовити і послухати. Так, бойовий автобус зараз від Asus поїхав розбиратися з цими своїми квадами. Хто там хлопців ображає. Але залишається без тонелів зараз на правому фланзі Asus. Відразу ж на лівий фланг переводить свій бойовий автобус розбиратись далі. З проблемними зонами. Проблемних зон там вистачає. Знов квади. Бойовий автобус з ними повинен розібратись. Тут теж все в стелсі. Так, намагається через контрол пострілювати. І знаходить де ресурсний центр. Ще один бойовий автобус зараз є у Asus. Ну так, в нього трішки раніше з'явився палац, і тому і більш таких юнітів від нього їздить. П'ятий ресурсний центр. Зараз The Game по ресурсним центрам дуже сильно відстає. Asus поки що територіально кращий. Поїхав квад. І бойові автобуси відразу ж поїхали закривати проблемні питання цим квадом. Він тут їздить, просто розуміє, що The Game, що тут десь знаходиться ворожий ресурсний. Проїхався по працівникам. Він стелсі його не бачить. Він може його побачити, якщо підведе сюди радар. Або радаром просвітить цю зону, або через контрол буде прострілювати, як у випадку з лівим флангом. Тут вежа, до речі, вона падає. Якщо падає, так падає. Треба дуже обережно з цією вежею. Тут квад поїхав просто зараз нахабно давити працівників у Asus, але Asus не дає своїх, щоб над ними знущались. На правому фланзі він теж захищає непогано. Бойовий автобус засаджує зараз хлопців. Так, ой, бойовий автобус як тут зараз невдало виїхав. Прям в купу квадів. Але квадів зараз забирає з собою дуже і дуже багато, якщо чесно. Співає цей сон, цей сон. Зрозумів це. Я не сильний в такій музиці, якщо чесно. Бойових автобусів зараз Asus нормально так має. У нього в тунелях, напевно, забито. Вже вторинна економіка пішла. Ой, у The Game відразу 3 чорних ринки нас доганяє. Тому треба, да, зараз багато треба чорних ринків. Але й бойових автобусів він теж наробив там немало, якщо чесно. Тут вже з бойовими автобусами легше піти справа, якщо чесно, чистити. Чим буде зараз відповідати Asus? Asus, можливо, буде спробувати зараз ці вежі якось скинути на голову The Game. Було б цікаво подивитися, якщо чесно. Це ж курйозна башня Стаза, якщо хтось знає цей мем. Це ж відбувався двобій між Asusом і Стазом, коли Asus просто програвав в нуль гру проти Стаза. Стаза було дуже велика кількість хамерів, і він просто в одній з атак, там стояла така башня, карта була Canyon of the Dead, і він просто вибив цю башню, яка впала йому прямо на хамери. Після чого Стаз і програв Asusу, хоча він мав 100% вигравати цю гру, але він її програв. Це був десь 2021 рік, не пам'ятаю вже якийсь турнір. Бо Ліга, там для СНГ гравців тоді проводили лігу таку, як ми зараз проводимо турнір Дивізіон А. Так і тоді було схожа ліга, і там Asus повинен був програвати мінімум той матч. Але трапилось диво. Тому, можливо, зараз Asus буде намагатись щось таке зробити.
Можливо, навіть 2020 рік. Ну, давно це було. Давній прикол. Але воно залишилось у пам'яті глядачів і самогравців. Бойовий автобус перевернувся. Asus поки що територію тримає. І кількість ресурсних центрів в нього не зменшилась. А що стосується ЗГМа, він якось зробив відразу 3 чорних ринка і більше не наробив. У Asus з чорними ринками я б не сказав, що тут прям велика перевага у ЗГМа по цьому за цим параметром. Там 3, тут 2. Не вистачає мін по краям бази, там де вони будуть їхати. Ну, бачиш, не хочуть поки що гравці грати з цими мінами. Їх ставлять, але не сказати так, що прям часто. Коли ставлять, дуже прикольно виходить, там, коли просто гравець наїжджає на ці міни. Але якщо ви помітили, ну, реально, міна на карті — це дуже рідкісний гість. Послухаєш, куди ти дінеш. Дякую за сотку. Дякую за підтримку. Не знаю, виведеться зараз пісня чи не виведеться. Зараз подивимось. Я не знаю, виводить музику чи не виводить. Я не налаштовував ноут на це. Грек, 100 гривень. Послухаєш, куди ти дінешся. А пісня є, ні? Немає. Немає пісні, ну стой, зараз я подивлюсь. Чи є пісня? Якщо вона є, зараз спробую вивести її на екран. Так, замовлення музики. Так, а я не бачу. Ну, зараз співати. Зараз спробуємо вивести її на трансляцію. Якщо там щось є. Так. Ну давай послухаємо пісню. Так, ну що ж, давайте подивимось. Так, не сильно вона гучна там? Ну послухаємо. Я потім її приберу, там, скоріш за все, авторські права будуть. Так, ну що у нас тут на правому плані? Поки що тихо, спокійно, The Game так і не зміг зробити ніяких вдалих дій. І, чесно, не знаю таку пісню. От реально не знаю. Привіт, привіт. Дякую, Грек, за пісеньку. Не знаю, я не мій стиль музики, якщо чесно. Хоча я вже, напевно, приближаюсь до такого віку, що треба таке вже слухати. А що там по вишкам? По вишкам тут мінус вишка, тут теж мінус вишка, і тут мінус вишка. Одна вишка залишається зараз у The Game, лише одна нафта. Більше нічого немає. Вже є перші скатшторми зараз в грі. Поки відволікались, там нафту попідривали один одному. Але скатшторми зараз підуть в бій. У нас бійка за правий фланг. Тут, в принципі, вже немає за що битись, там вже закінчилось. Ну це я зараз вивів пісню. Дякую за пісеньку. Прикольна пісенька така. Да, крута пісня. Тут вже Asus продає свій ресурсний центр. Він там вже використав своє, все. В принципі, він йому більше там і не потрібен. Тут, до речі, теж скоро зберуть коробки всі. В центрі ще є що збирати, тут вже закінчилось. Ну, в принципі, ресурси ще на карті є. У The Game тут це теж вже закінчилось. І в центрі теж закінчується. Ну, от зараз бійка за правий фланг. Дуже все сильно тут взривається, аж ФПС падає. Ну тут гра, тут сам ігровий движок не вивозить інколи.
наскільки я знаю. Дуже багато бойових автобусів зараз перевертаються. І я не знаю, тут ЗГМ далі не зможе нікуди прорватися. Він, можна сказати, програв цю битву. Так, а тут нас що? Тут вже коробки дозбирають. Ну, щось The Game так намагається щось зробити, але нічого не виходить. Зараз будуть відразу двома скаштормами відповідати. У Асуса поки що лише один, да? Да, командний центр собі відновив. І ще один військовий завод додає. Хоче більше техніки, щоб в нього було. У нього і так. Один, два. Ну, третій буде військовий. Ну да, продав його нафіга. Тут скашторми зараз підуть. Треба ще скашторми робити. Нафіга тобі третій військовий. Да, ще один є. Скатшторм. Зараз буде скатштормів, я так розумію, дуже і дуже багато. Так, давайте повернемо тематичну музику. Закінчився в нас Степан Гіга. Дякую за прикольну пісню. Я її якось чув, але так, знаєш, десь в Тіктоці, там десь не сильно там я на ній там зациклювався, якщо чесно. Так, помітив вже Asus перший скатшторм від The Game. Так, тут відразу 3 скатшторми будуть. Asus треба ще більше скатштормів. Зараз, я думаю, на лічильнику він це побачить і зрозуміє, що йому треба робити. Чорних ринків тут теж багато, але вони розкидані по всій карті. Зараз бійка на центрі. Рокетбаги, бойові автобуси. Ну, все поїхало зараз на захист бази від Asus. Все поїхало вперед в атаку від The Game. Я думаю, що тут буде... В принципі, тут нічия, думаю, бойова буде. І кожен залишиться про своєму. Ну тут навіть бойовий автобус не зміг нікуди далі прорватись. The Game тут просто висаджують своїх ракетників, а вони просто здулись. Да, і ця атака закінчується, ну, я б сказав, нічим. Зараз на лічильнику 2 скашторми у The Game. Один лише у Asus, але ми бачили, що там ще будують один одному сюрпризи. Да. Зараз третій буде. Поїхав бойовий автобус наздоганяти Рокетбаги. І, до речі, наздоганяє. Але тут Джармен Келл стоїть. І просто все полює і полює. Я люблю пісні Гіги, Яворина і Золотокарпат. Я не знаю, що це за пісні. Я знаю і Ловецам, і Рибарсам, там, Булка, Пітранка і так далі. І все в такому дусі. Да. Ми таке більш слухаємо. Так, ну Джармен Келл тут підстрілює по трішечку піхоту. Айстри, дякую тобі, друже, друзі мої. Я любив вас усіх. Ну тут вже пішла народна творчість, я так думаю, да? Так, що? Тут четвертий скатшторм. Ну, зараз Василь просто йде у відрив, якщо чесно. Asus якось відповідає на це все. 2 є в нього точно. 3 буде. Але треба. Там вже 4 будується. Треба наздоганяти. Треба відразу 2 будувати. Так, дуже цікаве питання, чи дозволяє економіка відразу 2 робити. Дуже рівна гра йде. Вона з перших секунд, як пішла в нас на одинаковій хвилі, так вона і продовжується. Не можуть вони прорвати один одного, хоч Asus витягнув більшість ресурсів на карті, але The Game зараз навіть більше коштів знайшов на суперзброю, хоча вона теж не з дешевих, в нього ще є нафта одна. Якось дуже лівий фланг такий оголеним сильно виглядає. The Game його взагалі не забудовує. Так, а це тут Джармен Келл, теж
теж не вдалося проїхати. Чи це, можливо, саботер? Полетів перший скашторм зараз від Асуса. І прилітає воно все по вторинній економіці. Ну, командний центр навряд чи вибіж. Але економіка зараз дуже важлива штука, особливо вторинна, особливо ці чорні ринки. Чим більше чорних ринків, в принципі, тим краще буде ситуація для гравця. Asus поки що без втрат по чорним ринкам, він так їх розкидав по всій карті. І навіть якщо буде бити, максимум 2 забере, а тут їх більше, ніж 2. Чотири скашторми проти 3 у Asus, але Asus будує свій четвертий. Що буде робити Василь? Економічна гра не на користь нього. Так, ну буде зараз через 5 секунд. Через 5 секунд буде запущено цей скашторм, я так розумію. Asus його помітив. Але куди буде його запускати? Незрозуміло. Тут поки що йде бійка за територію, відразу ж стелсить свої юніти Asus. Але поки вони атакують, їх можна побачити. Так, скашторм поки що не Ну, я думаю, зараз по скаштормам буде бити. Я думаю, зараз Василь чекає другий свій скашторм, щоб він відкатився. І, в принципі, можна буде його використовувати в атаках проти Асуса. Так, оця вежа впаде туди. Треба її скоригувати було з цього тунелю, і вона впала би, знищила б тунель. Так. Впала просто в нікуди. Ну, обидва гравці зараз при своєму. Да, я так думаю, по скатшторму. 5-й ранг з жодного боку ще немає. І зараз гра пішла чисто на чисто суперзброєю. В центрі невеличкі сутички відбуваються. Але, скоріш за все, буде добивати. Так, добиває. А тут трішки ще й по вторинній економіці прилітає. Ну, зараз Асусу треба думати про новий скатшторм. Я думаю, він вже про нього думає. Але 2 скатшторми просто пішли в нікуди. Зараз у Василя може бути не вистачити наземних сил, щоб все це повідбивати. Так ти ж не сильно і молодший за мене, вже треба починати прислуховуватись. Так я ж кажу, треба прислуховуватись до такого репертуару. Але я поки що. Я слухаю стареньке, але трішки своє. Так, ну що. Гра така, знаєте, пасивненька, без особливого екшону з обох боків. Перед Маджестою Асусу, напевно, трішки такого пасивності, як від The Game не вистачило. А там Маджеста трішки агресивніше зіграв і, в принципі, не прогадав, якщо чесно. Зараз Asus прям намагається. І він навіть краще позакривав тут, якщо чесно, все. Шалені натовпи взагалі нікуди не пройшли. Рухається в бік токсинової бомби, але зараз може бути небезпечно. Ще один скатшторм у нас полетів. Так, цікаво, куди. Я думаю, зараз... Де тут більш всього вторинна економіка? Ага, він по ворожому скатшторму вирішив вдарити. І навіть пробити собі шлях. Угу. Ну, можливо. У вас все є чим відповідати, тут ще тунелі є. Зараз дуже багато рокетбагів, треба обережно. Бойовий автобус під стелсом зараз. І прихована атака, але від Асуса зараз є новий скатшторм.
І полетіло воно, ну, я думаю, що точно по... Да, палац. Щоб не було спокуси зараз у Зегейма будувати нові чорні ринки. Поки він відбудує собі новий палац, це все час, це все гроші. Це все там, як там? Втрачена вигода, втрачений прибуток. Зараз більш досвідчений в фінансовому плані Asus розповість молодому Василю, що таке гроші, да? А Василя до такого життя ще не вчили, я так розумію. Зараз прилетить ще сюди, скоріш за всього. Я так думаю. Чи ні? Куди полетіло? Так, кудись воно полетіло. Ага, по скатшторму. Так, а щось він тут якось так цікаво б'є. Ага, він хоче відразу, щоб зачепило 2 скатшторми. І зараз, скоріш за всього, прихована атака буде десь використана. Ну, скоріш за всього, тут краще. А, стоп. Вже там The Game пішов тролити Асуса. Ну, поп не поп, а в принципі зараз Asus краще виглядає, якщо чесно. Зараз знов стелсить свої юніти. І у The Game тут вже дуже це так бідово виглядає, якщо чесно. Є в нього там скатшторм. Може ще продовжувати гру, але з кожною хвилиною в нього все гірше і гірше вдається. У Asus економіка майже недоторкана залишилась. The Game намагається працювати по ворожим скатштормам. Воно то працює, але Asus все відбудовує. А відбудовує все це за користь вторинної економіки. Так, Василь майже добудував собі новий палац, але це все, як я і казав, могли були б чорні ринки тут за весь цей час зроблені, а ні, палацу немає, чорних ринків не зробиш. Ну і плюс, звісно, що рокетбагі не буде бойових автобусів, це все на руку Asus. Тримає чомусь The Game свій скат-лаунчер. Ой, скат-шторм. Чекає. Так, прихована атака. Так, поїхали рокетбагі. Ох, красиво зараз. Забайтив цією прихованою атаку. Забайтив. Просто красиво. Ще один скатшторм зараз задіє. Так, ну тут, напевно, буду добувати чи ні? Чи ще кудись? Ага. Він намагається працювати не більш там, не скільки по вторинній економіці, скільки по скатштормам. Ну, не пощастило те, що у Asus тут поруч знаходиться вторинна економіка поруч. І добиває зараз і скатшторм, і вторинну економіку. Ну, ну, в принципі, ні, тут ще є чим грати. Василь теж тут ще тримається на плаву. Так, гра затягнулась. 26 хвилин триває у нас цей матч. Це перший мірор, ще буде другий. Рахунок зараз 2-2. І таке враження, що зараз сил не вистачає обом гравцям. Скатшторми є, а з юнітами якось не склалось. 3 військових заводи у Асуса. Так, ну тут чорні ринки так розкидані, мені ж так не хочеться їх рахувати. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 відновлюється. Раз, 2, 3, 4. 3, 4, 5. І все. 6 є. 7. 7 чорних ринків проти 10. Ну, майже. Але тут є ще
Нафта. От по нафті треба було б якось вдарити Асусу. А немає чим. Так, четвертий відновлює собі, робить новий скатшторм. А у вас помилка була, коли забрав багато саплаїв, то треба було ринків багато робити. І скажи раніше, більш грошей тоді було. Ну, він намагався, в нього в якийсь момент було навіть більше. Так, тут ще один. Ну він не хотів грати. Знов тут такий схожий байт. Використовує Василь. Прихована атака під скатштормом. Якомога більше нанести йому урон і прилітає сюди скат. Добиває. Ну, теж хитро грає. Теж хитро грає. Так можна всі скади знищити, якщо чесно. Асус якось зараз трішки втратив темп. Знов треба відбудовувати, а вторинна економіка то не резинова, треба ще робити чорні ринки. Так, тут теж прилетіло. Прихований бойовий автобус. Нічого не зробив. Ой. Позливав зараз Василь, і так небагато в нього тут цих друзів було. А він ще їх злив. Але прихована атака тут залишається. У Асуса сюди підлізти дуже важко. Вона може ще своє слово сказати. Ой. Ой. Ну, Асусу, можливо, треба працівничка тут. Де ж працівничок? Ще одна токсинова бомба. Так, тут по командному центру, а це вже небезпечно. Це вже небезпечно. Це вже від Асуса була токсинова бомба. І прилетіла вона саме тут з тонелю, якщо тільки. Так, а який скатшторм полетів? Тут їх настільки багато, що летить всюду і всюду. Так, ну це по військовим заводам. Щоб Василь не сильно там юнітами грав. Так, ну Василь переходить трішки. Він для цього в лівий фланг тримав в грі, щоб зараз її засіляти, да? Джармен Хелл. Квад один вибив. Ну, у вас це знов більш приємна картина. Йому по військовим заводам не били. В центрі якась двіжуха. А Василь має чим відбиватись взагалі? Чи немає? Асус пішов в атаку. Скоріше за все, зараз з каштормами буде відбуватись. Відразу два з кашторми запущено. Так, ну ні, це по базі. Ой, а тут прям в три з кашторми б'є. І, скоріш за все, ні один не забере. Так, один до каналізації вибито. Так, знищено. Ну, нормально так прилетіло. Але що робити з наземною технікою? Зараз палац під атакою, палац порожній, немає нікого там взагалі. Два рокетбаги лише захищають свою базу. Більше нічого там немає. І прихована атака під недобудований командний центр. Але це, я так розумію, більше так, щоб повідволікати зараз. Ні, там один квад є. Ще квади. Бойовий автобус повертається Асусу. І тут же непогано під нафту. Нафта теж дуже добре дає економіку.
І дуже довго вона зараз працювала на користь Василя. Ще одна прихована атака, але тепер від Загейма. У Загейма тут пробитий фланг, якщо чесно. Можна далі рухатись по цій території. А у вас, напевно, немає зараз наземної техніки. Ніякої взагалі. Він якось це позливав там в попередній атаці. У Загема аж 5000 є. Асус взагалі відстає зараз по Скатштормам. Знов він будує так. Знаєте, як бот зараз забудовується на тих самих місцях. Зараз Загейм знов вдарить ось сюди в центр і знов виб'є це все. Плюс може ще використовувати приховану атаку, щоб добити. Може бути дуже-дуже неприємно. Так, ще один. Катшторм готовий. І полетів. Зараз, думаю, точно сюди буду бити, тому що він до цього... Ага. І тут чорний ринок, да. Тут можна. Асус так може догратися, якщо чесно. Теж відповідає Асус зараз, а куди? Куди у нього відповідь? Без палацу зараз грає. Ага. А тут чорні ринки теж дуже зручно розташовані у Загейма. Їх теж можна забирати. Але трішки залпу не вистачає, щоб добити. І поїхав квадами добивати, але він зараз доб'є. І стелсить відразу. Можна рухатись далі. Є у Загейма там в тонелях ще приховані юніти, десь він там назбирав їх, але щось дуже слабенько так виглядає його оборона, якщо чесно. Зараз можна ще один з Каштору забирати. Тут Джарман стоїть. Охороняє свою базу. І полетіла токсинова бомба. Токсинова бімба падає прямісінько в центр цієї пачки і знищується. Квади добувають. Цікаво, що перевернутий бойовий автобус не знищується в токсинах, а звичайний знищується, ну, коли він не перевернутий. Цікавий момент. Так, ну зараз ще один Скатшторм. Да, полетів. Да, полетів, зараз буде добувати. Тут поруч ще й військовий завод є, теж буде знищуватися. Добиває його зараз. І що тут у Василя залишається? У Василя база залишається просто гола. Ще одна-дві таких атаки, і в принципі на цьому Василь закінчиться. А у Асуса є чим атакувати. І полетіла токсинова бомба прикрити фланг цієї групи. Так, не треба під свій токсину лізти. Ага, це під військовий завод. І вторинна економіка дуже сильно страждає зараз від таких атак постійно. Під кінець матчу пішов екшон. Скатшторми трішки розворушили це гніздо. 2 скатшторми є зараз у Василя, йому треба обрати свою ціль, куди бити. Ну, можна, я думаю, вдарити сюди. Ось, або сюди, або сюди. Або сюди, ось, нормально було б. Там вторинна економіка. Да, скоріш за все, саме сюди буде зараз бити. Ой-ой-ой-ой, по військовому заводу. А тут відразу 2 скатшторм. Ох, йо. Що зараз робить Василь? Йо.
Пів бази просто Асуса зараз під атакою. Ох. Це було жорстко. Та боляче. Це було зараз дуже жорстко. І тепер це ще під токсинами, воно поки відбудується. Так, ну Василю треба зараз якось придумувати свою атаку. Тут просто так не прорватися через центр. Але база у вас, да. Зараз дуже відчув це все Асус. Так, а куди ж буде атака? Ну, Асус там застелсив. Ну, по скаштармам вперше, напевно. Асус за останні хвилин 5 вийшов вперед по суперзброї. Два чорних ринка бачу. І три чорних ринка зараз є у The Game. Що є тут у Асуса? З якою економікою він підходить до цієї хвилини? Ох, тут, да, тут боляче прилетіло. 2, 3, 4, 5, 6. Егегей, там ще є чим грати. Але треба щось робити з цими скаштармами. The Game просто грамотно б'є, влучно б'є і дуже відчутно б'є. Треба зараз як красиво все це продумати. Але Асус поїхав вперед. В нього економіка є, тому з юнітами в нього проблем немає. Треба бити по чорним ринкам. Зараз сюди, скоріш за всього, прилетить Скатшторм. Тому що тут я бачу, що він підсвітив. Побачив, що там є. Ой-ой-ой, не треба по своїм бити. Тільки не треба по своїм бити. І зараз можна вже добивати. От зараз можна вже добивати. Ой, яка прихована атака зараз від The Game. Просто зараз може Asus втратити все, що в нього тут залишилось. А в нього тут залишилось дуже багато чого цікавого. Треба дуже швидко зараз повертатись назад в оборону. У The Game хоч і немає особливо сил, але він дуже грамотно їх використовує, якщо чесно. Так, а тут він вже не очікував такого моменту. Дуже неочікувано виїхала ця група, але вже вона під стелсом. Гра завтра буде. Ну не знаю, але дуже важко йде ця гра. Асус зараз в неприємному становищі, в нього просто по тилам зараз проїхався The Game. І The Game здається. 3-2 зараз рахунок, але дуже довга і жорстка гра була. І ще один мірор у нас залишається. Дуже цікавий. 40 хвилин вони один одного били. І нарешті The Game здався. Гра до завтра. Ну, можливо, до завтра. Да, про лайки не забувайте. Репости робіть. Все ж таки без світла стрім іде. До цього моменту.